Дивіться, пане, значить, прислали воск. Я думаю, людина, яка цей воск прислала, вона нас добре дивиться. І вона бачить, що вона прислала. І що на цьому мішку писало, да? Ну, таке, трошки запах воску є, але слабоватий. Слабоватий, да. Таке. Ну, ультразвук так. З цим справиться, да? Хе. Дальше. І я. От так. Дальше. Ага. Тут пише, присутня Вощена Кулакова. Це ж не ми писали, дивіться, запаковано все. Ну, гарно йде. Це з Луцька, так? Да. Дальше, розпаковуємо. Блін, порчу мішки. Та не важно. Щоб люди... У мене їх мільйон. А це присутнє? Ну, я не бачу. Я думаю, що в цих блінчиках не присутнє. А тут ні, це взагалі не понятно, що. Тому що це такий самий блінчик, бачите? Ага. А ось тут? Ні, гарно пахне, бачите, зелений. Це мерва, бачите? Пише, да? Мерва. Ні, зелений колір, але дуже гарно пахне. Померві, дуже гарно. А ось цей от, бачите, наскільки світліший від цього? Ми та зараз таке, робимо наш аналіз. Це чоловік Обережно. Переходить на Вощину Кулакова. Да. Прикиньте, які у вас фанати є. По 150 кг присилають, щоб перейти на вашу Вощину. Ну, от так. Ну, на дворі, а ну, тут воском. Ну, пахне, та пахне. Та однозначно, пахне. Воно чути, що да. Пахне, так. Да. О, то такий, як той зелений. Так, да, воск. До речі, блін. Правда? І це, ну, давайте йдемо далі. Тут ще є а від цього самого чоловіка. Віск забрусник. А, ну. Юничка, покажи, щоб було видно, щоб не казали, що ми придумали. Ну, там написано. Так. Віск забрусник. Тоже, порчу мішка, для того, щоб бачили, що все в реальному часі. О, бачите, теж на колір похожий. Я думаю, це пов'язано з територією, з якої цей віск. Да. Але пахне дуже гарно. Але тут ще світліший. Ну, дивіться. Отаке, так. Да. Три. Ну, запах хороший. Шикарний запах. От так, три різних стадії, скажімо так, з тої пасіки. Ні, ну таке діло. Через то... Це воно, ну, піде через... Ну і це, навіть те, що тут на цьому... Ай, гарно. А то пахне гарно. Ні, тут запах більш-менш. Не, на не Волині шикарний запах, бачите? Дивіться, колір різний, а запах один. Да. Просто чистий. Ну це, блін, прям візьмемо на Вощанки, це реально. Це такий, похожий до того, як я привозив зі Зяслава. Прошу звернути увагу. От там, пам'ятаєте, тут лежало те Вощина, що я її кидав. Поїхали на свічки. Людина прийшла, забрала з радістю. Але і не влізло, ну трошки ще. Ну ще доберуть. На мені ще там від одного великого українського виробника приїхало дві пачки, три хлопцям ще. Ні, хай їде до того виробника назад. А там не найгірше, там десь років, може, 7 назад випуску там. Ну і хай різниця. Стоїть геть печать. Вощина, а в мене не теж така вощина була, це була ще з совєтських времен. Отаке. Добре. Так, а що в нас тут, Юрій Сергійович? Це вам воску мало, я так розумію? Ні. Це... Ви добираєте рамками? Це для воскової молі. Ух, ми тут розводимо воскову моль. Величинки. Прям тут. Ні, не тут, а ми її забираємо. Це вже, наскільки подумаємо, ви перетрусили. Так. Да. Бо я вже бачив вас. Ні, ми це ми вже все. Це на... Так, значить... Утилізацію. Це ж на Ютуб Анечка знімає, так? Да? Коротше, ну, оця... Я думаю, я назву чоловіка Олександр Павлик. Бачите, бережуть ваш віск да. Для мазів. Для мазів, так. Да. І потрошку його звідси беруть. Ви так бачите, по чуть-чуть, по чуть-чуть менше. Люди приходять, роблять мазі і відсилають на фронт. Да. Так, і ще я хочу вам показати, як, тільки що ми в TikTok знімали, як правильно пакувати нам віз. Бачите, пупирка, пленка, бумага. Все повинно бути ідеально. Понімаєте? І он до той віск з цієї. Тоже віск ідеально. Дай віскі. Шикарно. Так, і давайте ми ще одного чоловіка до того три, вже раз ми відео знімаємо. Так ось шикарно. Пахучий, так. З Волині, з Луцька. Шкода, що до цих пір камера не передає запах. Да. Ну, от тоді б люди. Тоді б люди нас набагато краще розуміли. Да. Бо вже є з мене хейтери, які. О. Уплотнячка. Ні, так. Ні, бачите, як правильно пакувати? Ми так Вощину пакуємо, як вони нам воск. І там воск зелений.
Так, Юрій Сергійович, yeah. Дивимося ще один. Тут тобі навіть записочка? Записка мені є. Кому? Назад, кому? Мій номер телефона, пошта, місто Шепетівка. Сюди відсилати військ, якщо що. Дуб, блін, злякався, думав, чорний військ. Думаю, черговий прикол, блін. Бачите, якісна упаковка воску? А знаєте що? Тому що якісний віск. Согласіться, це не говорить о тому, що ти тут щось... Ні. Щось отакоє, воно то все таке. Колір не має особливого значення. Да. А це зовсім інакше. Да, той, той зелений краще пахне, ніж... Ну це просто або довше полежав, або... Ну, я просто тут такий запах, що або пакет цей був чимось. Ну таке. Я вам так скажу чесно. Але ні, совісно знизу щербу. Ні, ну таке ні. Бачите, людина старалась до останнього. Старалась, ні, ти лучше ми зробимо з нього люди. Ніколай Іванович. Ну, для того ви розробили ультразвук. Да? Юрій Сергійович, тут лучше а це ваш, я так розумію, фаховець. Так, да, працівник. Але представте для людей. Микола Іванович. Микола Іванович. Ні, у мене запах не дуже. А запах не передається. Ну, ви класний. Але що це нагрілися таке діло? Та ні. Так, і ще один ваш фаховець. Ні, Олег Миколаївич. Ну, Олег Миколаївич більш порив. Ні, просто, що ми працюємо з воском, да, да. Це часто. Ми скільки його вже перемацали, скільки ми передивилися. Да. І що ми не робили, зараз підете побачити. Так, і в мене, Юрій Сергійович, ще ось є якась одна маленька посилочка, зараз подивимося, що давайте тут. Гляну. Саме інтересне. Навірно. Ну, я не знаю, може тут черговий якийсь, чергова якась кава. А, кава? О, ну, а вдруг, я не знаю. Це добре діло, якщо кава. Це нагальна справа. Так, що просто етикетки не було видно, я ж не знаю, люди там хочуть, де хочуть, щоб ми їх відрекламували безкоштовно. Скажіть, ми любимо каву пити. З медом? Так, да, з медом. Каву п'ють, у нас на фірмі каву п'ють з медом. І каву, і чай, все з медом. Не просто з медом, а з медом з... Це не реклама, кстати. Екстрактами. О, бачите, тут щось. О, навіть письмо. Вам записка? Це так. Ну, адресу написали мою. І воск. Шикарно. Гарно. Все, будь ласка. Я в шикарному готелі. Я віск продавав. А ну. Ні, там, там не віск продавав. Шикарно. Таке, звичайний воск, так. Так. А ну, на віса положіть цю ободу. Окремо. Ні, класний. Ламається. Якось сиром пахне. Сиром? Сиром. А може в нього сироварня вдома? Нормально. Може бути. На скільки кілограм цього чоловіка? А ну дивіться, як з нової пошти. Фактична вага на новій пошті 4500. Кілограм 5-6, наверное. Чітко 4500. 4500, бачите як? 4500, бачите, ось допише, 4500. Якщо фактична вага пише, то ми переважно по ній дивимося. І тут чітко 4500. Так, все, відповідь. Бімба-бомба. Ну зараз ми ще будемо пару зразочків відберемо собі на досліди, як завжди. Юрій Сергійович, ви вже задовбали собі. З разочками. О, ти тут і прийшов гості. Давайте приїжджаю по загрузку. Да. Поки буде грузити, зараз побачимо, що ми не наробили із темного воску, ось такого нам привезли, да, кілограм 400. І зараз побачите вищину. Коротше, дивимося далі. І побачите, що з його було, так? Да? А і що? Бруд покажете. Да, є бруд. Все, знаєш, дивимося. Бруд завжди є. Дивимося. Ще такий момент, дивіться, Юрій Сергійович. Ну що? Бачите, віск поступає різний. Зелений, трошки сіроватий, жовтий, ну коричневий. Любий віск може бути, він повинен бути просто натуральний. Ну, найбільше, все. Я сьогодні забракував особисто я цей. Цей, так. Да. Ну, а виходячи це? З запаху. Він тут пойде, ви його вичистите. Ні, ми ж його зробимо. Да, але... це ще не критично. Бувають такі критичні моменти, що ми його не приймаємо, віддаємо назад. Туди от туди ми подаємо. Да. Або ми відправляємо людям назад. Ну, гараж була, там грам 40 було, бачите того. На свічки забрали, я ж... Так, все, переходимо на... Ідіоти, ви бачите, що з нього вийде. То, Анечка, йди за Юрієм Сергійовичем, а я буду переїжджати. Здрасте. І от ми зробили вощину вчора. Ну так, ну партія від партії ми майже не відділяємо нічим. От вам різниця. Давайте тут зайдемо, подивимося, сонечко скільки краще видно. Правда, тут вже пилінки підхаляють. От дивіться сюди. От вам вощина на сонці, га? Цей сторони зайти. Ну, не золото, га? Краса. Оце вощина. Ідіть побачите, скільки грязі було. Це просто... Ай-яй-яй.
Це просто ай-яй-яй. Дивіться. Майстер, що робиться? А каже, що ультразвук не працює. Працює і добре працює. О, скільки бридоти. Га? Нічого. Це піде з паливом. І буде нам паливо, дармове паливо, так сказати. Бачите, скільки ще буває. Отут, отут. Це все викидається. Все. От так от. Хочете, підемте, любу пачку розрізати, подивимося різницю. Чи правду я кажу? Назар Вікторович, підемте перевіримо, чи правду я кажу, чи ні. Ну, я думаю, що тільки правду, бо я до цих пір з вами. Подивіться. Корабель вже загрузив корабель. Так. Любу пачку беремо і перевіряємо, це одна партія, це друга. То де ваш ножик? Де ваш ножик? Є у нас. У нас є чарівний ножик. Любу пачку беремо. Може, могли б таку навіть звідси витягнути? Ні, не будемо пхати. Це як горщик, який ти той виймав, так? Да. Нікулін. От вам різниця. О, будь ласка. Ігор, що там, я відправив людині... Це одна партія, це друга партія. Скільки партій поїхав? Я відправив людині 50 кілограм, блін, дзвонить, каже Назар. Я, каже, для всіх своїх пасічників в пригороді, каже, сповістив, каже, будемо брати тільки вас. Оце тут присутній мій пресовий воск, звідти. Да, ну ваш пресовий воск. Мервіни. Дуже концентрований запах, але... Але от знаєте, що всіх дивує? Я що? Так, 75 грам, і вона не пливе. От всіх це дивує. Це не надо, це бджоли так роблять. Ви просто робите те саме. Ми прислуга бджіл, розумієте? Да. Ми бджіл саме звичайна прислуга. Я вам скажу, що це досягнути цієї майстерності можна тільки тоді, коли в голові щось трошки є. А коли в голові нема... Ну, то туди вже розумієте, не добавили. Звернувся до мене один чоловік, каже, навчи мене робити вощину. Я кажу, сума така-то і така-то. Да, так. Це дуже. І він каже, а, ну, перед цим. А другий, а каже, я йому сказав, о, так багато. Мені сказали, що я тебе навчу робити чисто символічно. Ну, чисто символічно, то це питання не до мене. Ну, так. Да. Чому? Мої безсонні ночі. Хочу сказати ще одне. На мозгах мозолів не видно. Але не працює. Ми дивимося на мозолі на руках. Да? На мозгах мозолів не видно. А ви дійшли до того, що навіть на руках мозолів немає, і все одно ви ще на хорош. А вона вже немає, я інтелігент. Ну, я вам скажу, що це дуже багато людей оцінило. Ну, це видно по тому, скільки ми вам привозимо. Ну, видно, так. А почте, я оце від'їхав, дивлюсь, в мене ще 8 смс-ок, що прибуло. Ну, гляди на сонечко, яке диво, а? Мені самому подобається. Приміщення зайти приємно. Так, да, у вас тут дуже класно пахне. Ну, це можуть тільки казати тільки і бачити тільки ті, хто сюди приїхав. Лічно, yeah. І побачив. Yeah. Похвалюсь тоді. Казали мені з Дніпра. Медвід Сергій. Свого воску завозник, красавець воск. Каже, зробіть мені з воску, але місце треба стільки кілограм. Ну, прийшло додати 9 пачок ще своїх. Він дослав там воску туди-сюди, все не може бути. Кажу, людина до чоловіка добрий, оціни свій віск, мою ващину і так далі. Він мені дзвонить там, розказує, а я різниці, каже, не побачив. До чого я веду? Я веду, що поняття «заврочний віск» – це чисто номінальне якесь поняття. Ми самі для себе його вигадали. Віск повинен бути воском, бджолиним, все. А який він? Із рамки старої. Із обрізків, із її язиків різниці в тому немає. Воск бути повинен воском. Бджолиним. Все. Не органічні воска, не хімічні, ніякі, не природні. Ну там природний віск який це. Горний воск називається, закивіт. Та з різних рослин просто добувають. Є дуже багато назва восків, різних восків. Є, ми працюємо з воском бджолиним для бджоли. Да. Все. І вощина тонка, і не пливе. Тонка і не пливе. От дуже багатьох це... Це не ми придумали, це пчола зробила таку форму. Так. Да. Ми в машину оце попередню партію виложили, нікуди нічого не відправляли, і там тих, скільки ми там вас взяли, 250 кілограм. Угу. Як положили, зранку в магазин заходимо, а там капець. Там так пахне класно, і що. А в нас ж там, ну, великий поверх. І там, ну, квадратів, я не знаю, 500 десь, 600 той поверх. Ну там так пахло, на весь поверх пахло, блядь. Мервіний віск має свій концентрований запах. От він дуже сильно розходиться. Ну, по вигляду він такий самий виходить.
Ну, про врисами ще може колись ще раз розкажемо туди-сюди. Але з мирви можна добувати гарний пасічний ліс. Але повинна бути відповідна технологія і обладнання. Ну, я вам скажу, Юрій Сергійович, знаючи, як воно зробити, мирвяний додати в такий ліс. Я вам скажу, я говорив з іншими виробниками, які ну, адекватні, я кажу, що в них не виходить зробити вощину, тому що... Не та технологія да, воску. Іменно не виходить, каже, і капецька. Як це кулаком робить для всіх загадок? Вони через той не роблять того так. Я згоден, багатьох вчить розповідати. Але розказую, мої мозги з мозолями теж щось вартують. Та вартують, і дуже багато вартують. Тому що тут, знову ж таки, додати просто той мирвяний віск воск обичний, там вже деякі умніки мені пишуть, то як це вже чисто воск? Так не чисто, з домішками. Я такий, які домішки? Мирвяний віск, це ж не такий віск. Ну бачите, знову поняття, знову самі для себе, це підміна понять. Да, підміна понять. Або хтось там розказує по різних каналах, що в воскові є дуже багато бджолиного лайна. Я так ржав, Юрій Сергійович. Я так, ну, понімаєте, мені як біологу, яка людина, яка розуміє оці всі процеси, я їх розумію досконально. І личинки – система травлення, і в матки, і в трутні, і в бджоли, і навіть як те яйце, щоб воно вилупилося і стало личинкою. Я ці механізми розумію добре. І казати, що віск забруднюється випорожненням личинки, ну, як на мене, це не то, що непрофесійно, це неприпустимо. Ну я розумію, личинки забруднюються, пчоли то прополісують, вичать, і це все лайно повинно вийти у пасічника при перетопці воска, да. Але не в ощині. Да. І не по 20-30%. Ну у нас же було і 28%, і 12-18%, в мене всякі було. Так, да, да. То через то тут дуже такі багато питань. Коли я розказую, цю, колись робили досвіди, 69-й рік, а ви пішли на ВДНХ, бригада з України, і вони робили досліди, скільки бруду, скільки виход воска зробити можна від пасічника, преса і так далі. Це робили мій батько покійний, Азєвський Геннадій Олексійович, і вилазив групу Черкас, Антонина Івана, вони покійні вже всі. Але це я знаю, а про це майже ніхто не знає, ніхто не розповідав. І от було сказано, що у так, тоді поняття забросний воск, то теж було, воно завжди було. В забросному воску при переробці бруду на дно сідає до 4%, 4% це максимум. І звичайно пасічника, пасічного воску до 10-12%, 8-12% з мирвяного, то тоді, ну, тоді ж не було, технології не було, це що я згадав, було 82% можна було зробити вощину. Тобто 4, 8, 12 і 18, 20 з мирвяного. Технологія була інша. У мене з мирвяного воска більше виходить. Вихід воску більше. Ну, вихід воску, звісно, більше, тому що знову такі моменти. Та система, яку ви розробили, зробили і працюєте нею, вона дає результат. І ось цей чоловік знову з Дніпра прислав свого воску, дуже гарно, запах. Знову прислав? Ні, тоді прислав. Запах такий, ну, прекрасний. 3-8% бруду. Ну, все одно є пилок. Але людина розуміє, я йому сказав за то, він погодився. Юрій Сергійович, є пилок, є прополіс. Да маса. Є елементарно, ви ставите вулики біля поля, трактор проїхав, пилюка піднялась, бджоли потоком зайшли, або просто вітер в ту сторону подув, і все, що воно йде туди, в ту печатку. І все, от і вам є. Але ви про це щось не хочете думати навіть. Це, як знаєте, як з цими кліщами показують фотки, публікують в Фейсбуці. Там такі фахівці в Фейсбуці, що дивіться, скільки кліща впало на дно, там 40-50 кліщів. А я думаю, людина виложує, да? Ну, хіба це, ну, не то, що хвалитися цим. І вони кажуть, дивіться, який поганий рік. А це не рік поганий. Це ви не знаєте технології, як тримати кількісну популяцію кліща протягом всього сезону. Ви ж можете це регулювати, ну ви ж про це навіть не догадуєтеся. Ну, знову ж таки, це треба знати, вчитися. І чогось, коли я ставлю пластинки в себе на пасті, впаде там 2-3 кліща. І ставлю ті пластинки, в яких ті самі апівару. В когось вони вложили 40 кліщів, в мене 2-3. Проводжу змив, 1-2 кліща, 2-3. І так в 10 сім'ях зі 100. Все залежить від технології. Да? Але... Тому треба вчитися. Не дарма, коли ми були на обіді, то я виступав, да, була лекція невеличка. Я казав,
і прошу зайнятися науковців науковим ґрунтуванням певної технології. Да. Цим технологіям треба людей, дітей вчити. І вони бажають вчитися, ці діти. Я бачив ці очі, я бачив це бажання, чув ці запитання. Діти дійсно хочуть. Да, да. Ну, ваша лекція знання отримати. Ваша лекція там набирає, прямо рве. Ні, ну я не лектор, я не можу лекції читати. Я можу розказати, як дід на лавці, розумієте? Багато чого. Але наукове підтвердження повинно бути. Да. Працюємо далі. Дай нам грузитися. Все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.